боевая травма объединяется и цивильной, и тем, что это звучит коротко. Это багато поранен, и треба знати точно, як діяти, з яким алгоритмом, щоб використати всі шанси, щоб надати допомогу. Раніше у Збройних силах України не було медиків без медичної освіти, які працювали прямо на полі бою. І це ось вирішальне, якщо є бойова травма, то надавати допомогу треба у перші хвилини після поранення. І в першу чергу надавати допомогу мають бійці самі собі вміти, накладати турнікети. Також бійці один одному прямо в бойових умовах. То медична допомога бійця має надаватися за таким алгоритмом. Потреба саме основна, щоб всі алгоритми і відпрацювання таких навичок зводилися до автоматизму, щоб у стресовій ситуації, коли виключається голова мізки, щоб працювали руки на рівні м'язової пам'яті. Власне, цим займалася попередні 8 років, і коли була інформація про поранення, то швидше по алгоритму безпеки, далі зупинки критичної кровотечі, необхідності дихальних шляхів, забезпечення дихання і далі погляд постраждалих всього, надання допомоги із іншими, меншими, некритичними кровотечами. Ця війна – це час, момент, коли вистрілюють усі рушниці, які висіли на стіні і чекали свого часу. Тут моє місце, прийде момент, коли знадобляться усі знання, усі навички і немає якось нічого марного. Медики насправді кажуть, що рятуєш життя, то рятуєш весь світ.